У Чернівцях відкрили новий корпус обласного центру медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи. Заклад має 3 поверхи і збудований за усіма сучасними вимогами з лікувальним басейном, комфортними палатами, теплою підлогою. Відтепер медустанова зможе приймати до 130 дітей щоденно. Будівництво цього корпусу розпочали ще у 2010 році, але тоді грошей забракло і процес зупинився. Відновили ж його з приходом нової влади. Левова частка робіт була виконана минулого року. Всі роботи на об'єкті виконані за сучасною технологією, тобто утеплено, енергозбереження. Я дійсно, це моя гордість, це басейн, який ми збудували. Я по-особливому про це говорю, тому що басейн збудований сьогодні по всім сучасним технологіям, сучасними вимогами. Все очистка, все в цьому басейні є. Подібного на Буковині досі не було. Басейн розміром 6 на 16 метрів має установку для підводного витягування та гідроаеромасажу, маніпулятори проти течію. Мати 19-річного Валентина каже, все це важливо для дітей з ураженнями нервової системи. У її сина ДЦП і жінці доводилося возити хлопця на лікування до інших міст. А це коштувало великих грошей та зусиль. Дуже багато кабінетів фізіотерапії і різної бальної терапії, там і басейн, і всього-всього-всього для цих дітей, щоб можна було довести до самообслуговування, бо це така хвороба, нервова система, штучно треба зробити різну фізкультуру, бо це їхнє життя. На другому поверсі – лікувальні кабінети. У нас є там укладка для діток з спастикою, вона знімає спастику. М'ячі можемо, ну, виходить, катаємо їх, це для спини корисно. Ну, кольори, вони розвивають дитину як соціально, вони вивчаються на дотики, у нас тут багато м'якого. У новому приміщенні 2 ліфти, тепла підлога та широкі двері, щоб пацієнти могли без проблем пересуватися на інвалідних візках. Палати розташовані на 3-му поверсі. Вони розраховані на перебування 2 дітей з матерями та мають окремі санвузли. Будівництво нового корпусу обійшлося у 22 мільйони гривень. Це кошти з фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Я був дійсно приємно вражений те, що я міг побачити нове сучасне обладнання, басейни вже готові, і думаємо, що залишилося тільки одне – нагрівати воду, бо тільки вночі запустили воду, випробування відбулося, і дійсно дати можливість діточкам плавати і бути в такому гарному басейні. Завдяки введенню в експлуатацію нового корпусу збільшилася пропускна спроможність закладу. Відтепер тут зможуть приймати до 130 дітей щоденно. У нас заплановано ряд нових методик. Це, перш за все, фізіотерапевтичні методики, методики раннього втручання в реабілітації, ароматерапія, грязелікування, тобто цілий комплекс. І я вас запевняю, що жодного пустого вільного квадратного метру тут не буде. І діти будуть користуватись кожним квадратним метром. Крім того, у центрі розпочне функціонувати пансіонат з цілодобовим перебуванням дітей. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.